Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Рейсовий автобус з сполученням Познань-Скадовськ та два легкові автомобілі – Volkswagen і Mercedes – сьогодні вранці поблизу села Вербка Летичівського району втрапили у дорожньо-транспортну пригоду. Начальниця сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега розповіла, двоє людей травмувалися – це водій автобуса та пасажирська Volkswagen. Вони перебувають у лікарні із забоями середньої тяжкості. Зі слів Інни Глеги, пасажирів розсадили на попутній транспорт, іноземців серед них не було. 40 одиниць спецтехніки із 331 наявних та 700 тонн піщано-соляної суміші було використано вночі з 24 на 25 листопада на автодорогах державного значення Хмельницької області. Про це розповіла фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області Наталя Колодій. Спеціальними протиожеледними сумішами обробляють дорожнє покриття під час зниження температури повітря. На даний момент Служба автомобільних доріг у Хмельницькій області на 100% заготовила протиожеледні суміші. Відсіву піску 27,5 тисяч тонн та технічної солі 4,5 тисяч тонн, додає Наталя Колодій. Підозру у кримінальному провадженні, порушеному за фактом знущання над собакою Барсіком станом на 25 листопада, нікому не оголошено. Про це повідомив Василь Сліпець, керівник Старокостянтинівської місцевої прокуратури. На сьогодні досудове розслідування у даному кримінальному провадженні триває. Наразі працівниками прокуратури та слідчими поліції очікується висновок судово-ветеринарної експертизи. Експертами вже оглянуто собаку, і після отримання висновку експертизи нами будуть прийматися відповідні процесуальні рішення по цьому кримінальному провадженню. За словами Василя Сліпця, орієнтовно до 1 грудня очікується висновок експертів Науково-дослідницького інституту судових експертиз міста Харкова, де було оглянуто минулого тижня Барсіка. До того часу, каже він, собака перебуватиме у кінологічному центрі головного управління Нацполіції в Хмельницькій області. Питання щодо передачі собаки на утримання іншим людям чи особам, які виявлять бажання доглядати за собакою, буде вирішене після прийняття рішення у цьому провадженні. Нагадаємо, 17 листопада поліція Красилівського району зафіксувала факт знущання над собакою. За словами начальниці сектору комунікації головного управління Нацполіції області Інни Глеги, до поліції зателефонував чоловік та повідомив, що за селом Кузьмин Красилівського району він зупинив водія автівки, який їхав і тягнув прив'язану до машини собаку. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження за статтею 299 «Жорстоке поводження з тваринами», каже Інна Глега. Хмельницький зоозахисники з громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» заявили себе потерпілою стороною для того, аби надалі представляти інтереси потерпілої собаки. Про це повідомила голова організації Олена Голубнича. За її словами, над собакою, яка зараз знаходиться під їх опікою, познущався директор Державного архіву Хмельницької області Володимир Байдич. Притулок для собак облаштовують у Нетішині. Для цього міська влада виділила земельну ділянку площею пів гектара та кошти. Про це розповів директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Що вже встигли зробити та коли планують завершити роботи з облаштування притулку, дізнавалась Леся Боровець. Земельну ділянку під притулок для тварин виділили рішенням сесії міської ради навесні цього року. На даний момент сума на його облаштування склала 333 тисячі гривень, каже директор комунального підприємства «Благоустрій» Нетішинської міської ради Віктор Кондрацький. Додає, роботи виконували без залучення підрядників. Ми облаштували 8 вольєрів, вони відкриті вольєри. Також в кожний вольєр встановили будки по 8 секції, вони секційні будки. Закупили 2 закритих вольєри для того, щоб перетримувати після стерилізації собак в даних вольєрах. У притулку за тваринами доглядає Олег Гамула. Каже, в середньому щотижня відловлюють 4 собаки, яких стерилізують, роблять щеплення та привозять до притулку. Нині тут перебуває 8 собак після стерилізації. Додає, волонтери та працівники комунального підприємства «Благоустрій» допомагають облаштовувати територію. Ми займалися бетоніруванням, установкою вольєрів, будок, наведенням кругом порядку, заготовлення дров, получення харчів. І стоварить у нас в штаті 2 ловця, не на цьому притулку,
Вони там, у них там піч побудована деревинним опаленням. Варимо каші з м'ясної продукції, костний фарш, голови. Також волонтери допомагають нам по вихідним. На територію провели питну воду, завезли 40 кубів дров, тріску на розпал, встановили контейнери для складських приміщень. Незабаром утеплять будки, встановлять додаткові вольєри та побутове приміщення, яке зараз утеплюють, каже Віктор Кондрацький. Ми його окультуримо, купимо туди варочну піч, вона така, значить, металева, зверху з комфорками. Теж встановимо всередині цьому приміщенні. От, і до цього ж вагончика ми підключимо електроенергію. Ми хочемо до 15 грудня вже завершити всі роботи і вже з старого притулку собак забрати сюди. Після завершення будівництва притулку його планують передати волонтерам, каже Віктор Кондрацький. В них є таке бажання утримувати даний притулок. Значить, на утримання притулку з бюджету міста виділяється 392 тисячі гривень. Що сюди входить на рік? Це заробітна плата двох ловців і майстра, паливомастильні матеріали, закупівля крупи, це більше 50 тисяч гривень, і на стерилізацію 72 тисячі гривень. Ціленаправленно стерилізуємо самок. За 10 місяців цього року на стерилізацію 30 кішок та понад 80 собак витратили 72 тисячі гривень. Загалом на територію притулку налічується 80 собак. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На новий проєкт «Дитячий арт-вікенд» запрошують у Хмельницький обласний художній музей. Про це розповіла його кураторка, науковий співробітник закладу Ольга Нікітіна. За її словами, подібний проєкт допомагає дорослим та дітям спільно і корисно проводити час у вихідний день, а також пізнавати мистецтво разом. Подробиці далі у сюжеті. П'ятирічний Марк разом із мамою Марією розмальовують акварелью гіпсові фігурки. Їх у них є 5. Ти сьогодні вже тут в музеї малюєш акварелю. Які фігурки ти вже розмалював? Ковунчик. Лімон. Марія Ясінська каже, її син Марк любить малювати з раннього дитинства. Він сам це полюбляє, ми разом з ним також займаємося арт-терапією. Ми вирішили прийти, тому що потрапила така новина до нас, що можна сюди. Також спробувати, ми вдома часто цим займаємось. Син дуже любить малювати, тому ми залюбки сюди прийшли. Науковий співробітник музею Ольга Нікітіна розповідає, мають на меті перетворити мистецький заклад у місце, в якому можна відпочити з родиною у вихідний день. Дитячий майстер-клас – це, власне, розпис гіпсових фігурок. Ми їх виготовляємо тут, відливаємо в різних таких тематичних забарвленнях. Вони в нас дотичні до творчості українських митців. Сьогодні в нас овочі, овочі веселі, овочі кумедні, які дотикаються напряму з кумедними дивозвірями Марії Оксентівни Примаченко. Тобто ми попередньо ще розказуємо про творчість художниці і пропонуємо виготовити власні такі міні-скульптури. Скульптурки саме в техніці і кольоровим забарвленням, яким надавала перевагу велика українська мисткиня. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.